Годину розпочинаємо із Володимиром Волею, політологом та експертом міжнародником, який з нами на відеозв'язку. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава! Розпочнемо з візиту Лукашенка до Ірану. Нагадаю про те, що попередньо Олександр Лукашенко відвідав Китай. Тепер близький соратник російського президента Володимира Путіна розпочав дводенний офіційний візит до Ірану. Як повідомила його прес-служба, у Тегерані Лукашенко проведе переговори з президентом Ірану Ібрахімом Раїсі. Передбачається, що головною темою переговорів у Тегерані стане розвиток взаємодії у всьому спектрі двосторонніх відносин з акцентом на торгівельно-економічне співробітництво. За повідомленнями, сторони мають обговорити реалізацію проєктів та підписати низку договорів. Нагадаємо про те, що також наприкінці лютого, відповідно на тлі занепокоєння через те, що Китай розглядає можливість надання військової допомоги Росії, соратник Путіна також їздив із візитом до Китаю, мова йдеться про Лукашенка. Візит до Ірану, знову ж таки, на вашу думку, про яку співпрацю може йти між Білоруссю і Іраном? Знову ж таки, в контексті того, що ми розуміємо, що Іран є одним із постачальників зброї до Російської Федерації, так? І чи побачимо ми, зокрема, збільшення поставок тих самих шахедів? Чи побачимо ми, можливо, навіть збільшення, зокрема, поставок запчастин, з яких будуть робити ці шахеди, або ж подібні безпілотники чи іншу зброю? Головне для Лукашенка зараз мінімізувати наслідки тих санкцій, які запроваджені вже проти нього були якісь раніше, якісь пізніше. Да, ми знову ж таки повинні згадати, що санкції були доволі серйозні, запроваджені проти Росії, проти білоруських підприємств, компаній, через те, що вони належать, тобто важливу роль відіграють для фінансового забезпечення життєздатності режиму Лукашенка. Тому після придушення протестів 2020 року проти Білорусі та економічних суб'єктів білоруських були запроваджені масштабні санкції. До речі, виробництво мінеральних добрив калійних, да, білоруський, він теж потрапив під санкції. Тому я думаю, що Лукашенко зараз намагається всюди, де він не буває, якраз в першу чергу вирішувати питання. Перше, це продажу білоруської продукції до якихось країн, намагається домовитися, так би мовити, за рахунок особистого контакту з керівництвом. Ймовірно, що Лукашенко вважає, що це саме його візит, його присутність, його безпосередні прохання, вони якось можуть позитивно вплинути на хід переговорів і на позицію іншої сторони. Тому Лукашенко був у Китаї і тепер Лукашенко в Ірані заради того, щоб перше, в даному випадку, якщо говорити про Іран, збільшити продаж добрив до Ірану, тобто щоб отримати виручку для білоруських підприємств і роботу для працівників білоруських підприємств, спробувати збільшити продаж сільськогосподарської техніки, ну і можливо ще якусь номенклатуру сільськогосподарської продукції, яку Білорусь експортує. Тому оце основні. Що стосується співробітництва у військово-технічній сфері, то тут питання, а що Білорусь може запропонувати Ірану для того, щоб отримати від Ірану щось. Ми ж бачимо, що проблеми з наповненням бюджету Білорусі, вони існують. І чи є просто так гроші, щоб купувати іранську якусь продукцію, і яку, що може знадобитися. От ви про шахеди дуже цікаво підмітили. Чи потрібні Лукашенку шахеди і в якій кількості? Навіщо? Для того, щоб спробувати передати Росії, я думаю, що в будь-якому випадку, зважаючи на те, що Білорусь теж все-таки знаходиться під санкціями, хоч і не за війну, це і санкції не за війну проти України, да? То я думаю, що Іран навряд чи постачатиме туди якусь готову продукцію. Чи можуть компоненти? Ну, компоненти, вони, багато з них, вони не іранського походження. Тому не виключаю, що з приводу якоїсь кількості іранських оцих моделей, да, може йтися
мова під час переговорів Лукашенки з вищим керівництвом Ірану. Але знову ж таки, це буде щось на зразок тієї версії, як у Росії герань, да? Тобто я думаю, що це певна франшиза, така б мовити, да? Де використана іранська загалом модель, але ця модель збирається лише частково з іранських компонентів. Тому якась франшиза білоруська може виникнути. До речі, якщо говорити про поїздку, згадати про візит Лукашенки до Китаю, то частина компонентів. Пане Володимире, якщо говорити в контексті... Чуєте нас? Так, так. Якщо говорити в контексті постачання саме балістичних ракет, так, тому що, знову ж таки, якщо не помиляюсь, на минулому тижні ми з вами обговорювали інформацію зі Sky News про те, що Іран направив партію зброї до Росії, але безпосередньо там підтвердження з різних джерел розвідок, різних держав ми поки що не бачили. І ми пам'ятаємо про те, що була інформація, що Іран чітко вагався в передачі саме от цих снарядів для Російської Федерації, саме балістичних ракет. Так? І знову ж таки, Білорусь, вона є таким надійним соратником Російської Федерації. Чи може Путін з Іраном домовитися про постачання оцих балістичних ракет через Білорусь, так? Тобто, умовно кажучи, всі ми розуміємо, де зараз військово-промисловий комплекс Білорусі, так? Він на боці Росії, він фактично також воює в Україні. Але, знову ж таки, Білорусь своїми військами прямо не приймає участь у цій війні. Чи можемо ми побачити таку схему, що Іран постачає балістичні ракети Білорусі, ну, а у відповідь всі ми розуміємо, куди їх перенаправить Білорусь? Ну, може бути такий варіант, але знову ж таки, ракети іранського походження, якщо вони опиняться на території України, вони будуть ідентифіковані як ракети українського походження, і це значить, що проти Ірану будуть запроваджені ще якісь жорсткі дії, якась реакція буде. Да? Так само і з приводу Білорусі. Якщо виявиться, що це через Білорусь постачається, то звісно, що Лукашенка отримає санкції за це. Тобто санкцій стане більше. І вони вже будуть, ну я б сказав, ті санкції, які запроваджені за придушення протестів, вони у порівнянні з тим, що може отримати Лукашенко за співучасть у війні, то вони виглядають доволі простими, дитячими. Да? Тобто більш серйозні санкції, більш дорослі отримає Лукашенко і Білорусь. Тому я поки що можу говорити з попереднього досвіду, так би мовити, цього року, минулого року війни, що Іран намагається не накликати на себе додаткові санкції, і ця лінія спрацьовувала. І Лукашенко теж не поспішав отримати для себе додаткові санкції. Ми бачимо, що Білорусь все-таки, як вони там ті навчання не проводили, не совались туди-сюди, Білорусь все-таки не бере участь прямо у... Білоруська армія не бере участь у війні проти України. Тобто Лукашенко все-таки не хоче, щоб проти нього були якісь більш жорсткі масштабні санкції. І що стосується Ірану, момент, який я раніше озвучував. Ірану балістичні ракети самі можуть знадобитися. От подивіться на цю історію, тобто висновки з путінської війни проти України. Що збивати можна усі ракети, да, які невеликого радіусу дії, якісь ракети, які крилаті, да, літальні апарати, які рухаються на невеликій висоті. Тобто американці це вже будуть збивати, якщо Іран запускатиме. Тому я думаю, очевидно, що саме балістичні ракети, вони в цій війні виявилися найбільш ефективними для Росії саме по нанесенню ударів по території України. Саме балістичні ракети. Тому, я думаю, Іран прекрасно це зрозумів, і він не буде роздавати свої балістичні ракети, тому що мало що може
знадобиться самому, і невідомо скільки. На той випадок, якщо якісь військові ускладнення настануть через іранську ядерну програму. Оці два візити Лукашенко і до Китаю, і до Ірану. Крім того, що туди поїхав Лукашенко, ми також бачили тісну комунікацію Російської Федерації з Китаєм і з Іраном. І чи можемо ми казати про те, що це Путін фактично послав Лукашенка щодо Китаю, щодо Ірану, так? Чи все ж таки Лукашенко, умовно кажучи, діє самостійно, так? Тобто від імені інтересів, знову ж таки, в лапках Білорусі. Якщо це все ж таки робив Путін, то чому він, зокрема, не посилав там, до прикладу, Медведєва того ж самого, так? Який на підпитку пише там свої дописи в Телеграмі? Тут для того, щоб Іран чи Китай постачали щось до Росії, не потрібен посередник. Посередник навіть шкідливий, тому що це збільшується ризик витоку інформації кудись. Друге, для цього не потрібно посилати Лукашенка. Між Москвою і Пекіном, Москвою і Тегераном існують свої можливості, контакти, безпосередньо домовлятися. І не обов'язково такі візити. Тобто, якщо домовляються про якісь серйозні речі за постачанням озброєння чи військового спорядження, то це не публічні візити, не анонсовані, не афішовані, а якихось посадовців середнього рівня за попередніми домовленостями, які прибувають в ту чи іншу країну і ведуть технічні переговори. Крім того, є ж така змова вести переговори і на території самої Росії. Там же є і китайське посольство у Москві, і іранське. Тобто посольства навіщо існують? Це канал для прямої комунікації, тобто прямого зв'язку між урядами двох держав, які мають дипломатичні відносини між собою. Не більше того, але це технічний канал, який дозволяє вирішувати багато речей, а більш детальні розмови – це вже на рівні експертів. На рівні експертів фахівців, які безпосередньо зустрічаються з боку обох країн і предметно обговорюють нюанси. Да? І ціну питання, і що, і як, і всі занепокоєння, як нейтралізувати. Я не думаю, що, сумніваю, що Лукашенка хтось відправляв. Лукашенко зараз намагається покращити ситуацію з доходами білоруського державного бюджету, білоруських компаній, в тому числі державних, в першу чергу державних. А це робочі міста, це заробітна плата і таке інше. Тобто це все потрібно Лукашенку для того, щоб утримувати соціальну ситуацію під контролем. Він так само літав у тую у Зімбабве, ми бачили, да, там трактор пропонував президенту. Той провожав його з козлом під караулом. От не знаю, що там той. Ну, раз трактор, от тобі козла, мабуть, така аналогія. Теж тяглова сила, можливо, в Африці, да? Як і трактор. Я думаю, що в Іран теж Лукашенко, з ким він там президенту, чи навіть аятолі, тобто верховному лідеру, може, й теж трактор подарує, да? З натяком на духовній ниві, папаші на духовній ниві. Да? Тобто він такий. Ну так що, я думаю, що це чисто Лукашенко і все. До речі, якщо говорити про візит Лукашенки до Китаю, я коли читав той спільний документ, який підписали загалом, то фісіоз китайський читати інколи дуже-дуже так цікаво. Хоч він і нудний, ну, в першому пункті Лукашенко там розхвалює китайські реформи і китайський курс там на відродження, на велике відродження китайської нації. Тобто з китайських багатьох документів воно виглядає так, що всі тільки цікавляться з'їздами КПК, да, і курсом, який проголошує Сі Цзіньпін, і всі так нахвалюють. Так що, а загалом що? Підтвердилося те, що я говорив раніше. Це активізація інвестиційної співпраці. Ну, інвестиції звідкиля. Я, до речі, не виключаю, що до Ірану Лукашенко так само за інвестиціями поїхав. Да? Тому що, як-не-як, у Ірану є якісь інвестори, хоч вони і не такі стратегічні, але все-таки гроші є для інвестицій.
Так само, ну, і в Китаї, це ж він теж, що там, інвестиційне співробітництво, продаж сільськогосподарської продукції, там, що там ще, активізувати обміни. Я думаю, що цього разу буде те саме, тільки в іранському, так би мовити, варіанті офіціозу, да? Просто не буде цього пункту про те, як Лукашенко захоплюється здобутками ісламської революції, да? Ну, іранці не практикують включати такі в документи, да? Ну, китайці, по суті, нав'язали Лукашенко, і Лукашенко підписав. Так що... В контексті Росії давайте також поспілкуємось про те, що вони продовжують розхитувати ситуацію в Молдові. Вчора, 12 березня, проросійські активісти також вийшли знову ж таки на вулиці. З собою на мітинги взяли також переважно людей пенсійного віку, взяли плакати з критикою чинної влади і православні ікони. На мітинг вийшли відомі, як Україні, симпатики Росії, партія ШОР. Про це пише Ньюзмейкер. Учасники акції вимагають, щоб влада компенсувала їхні рахунки. В перерві між виступами окремих осіб з імпровізованої сцени натовп вигукує «Ні диктатурі». Наприкінці мітингарі мають намір дійти до будівлі парламенту, перед тим обійшовши кілька вулиць. Знову ж таки, ми бачимо, що тривають оці протести також в Молдові. І на вашу думку, чим це все скінчиться? Поки що це закінчиться з тим, що протести будуть ходити вулицями. Я дивився там фото, відео, там насправді невелика кількість, десь близько тисячі людей. Цього недостатньо для організації протесту. Такого за масштабом і накалом, щоб у Молдові трапилася зміна влади. Тобто те, що ми бачили тривалий час у Молдові, тобто протести місяцями, та більше року вже, да, з невеличкими перервами, так от воно поки що й триватиме. Я так, мені здалося, що поки що немає якоїсь критичної маси невдоволених людей, готових до якогось масштабного радикального протесту з вимогою однозначної зміни влади. Ми навіть побачимо, що в Грузії теж опозиція взяла паузу. Ну, якщо говорити вже в контексті Грузії, то число протестувальників, кількість протестувальників там збільшилась, і вимоги фактично залишились попередніми, тому що я вкотре наголошую на тому, що як тільки починались ці протести, то основною ідеєю цих протестів було саме те, що влада у Грузії має бути грузинська, а не російська. І фактично зараз вони продовжують відстоювати цю позицію, аби відбувся фактично там перезапуск парламенту, аби відбулись чергові вибори. Чи дійде до цього у Грузії? У Молдові ситуація теж підігрівається багатьма речами. До речі, опозиція проросійська використовує внесення змін до Конституції про те, щоб мову називати не молдовською, а румунською. Так? Тобто тепер офіційно румунська мова. А що стосується Грузії, то там проєвропейська опозиція вимагає відставки в тієї влади, яка виглядає дуже лояльною і заангажованою у бік Кремля. І вимоги відставки виборів – це вже не перша акція. Треба згадати події 20-21 років, коли у грудні 20-го року, здається, листопад-грудень, там ситуація накалилася. І да, протести були доволі серйозні з приводу парламентських виборів, вимагали дострокових виборів, і представники Євросоюзу, США виступили посередниками для укладання угоди про те, що якщо восени на місцевих виборах правляча партія отримає якийсь відсоток нижче вказаного угоді, то будуть дострокові парламентські вибори, як того вимагає опозиція. Але настала осінь, пройшли місцеві вибори. Опозиція вважає, що грузинська мрія, партія влади в Грузії, повинна була призначити дострокові вибори, але вона не призначила. Тобто грузинська мрія обдурила опозицію раз і в непристойному світлі виставила посередників, тобто Європейський Союз, США. І цього разу, знову ж таки, масштабний протест, як і тоді. І поки що питання в тому,
чи буде у Грузії тривалий протест і такий, який охопить усі міста. Тобто, чи заблокують урядові акції політичну можливості для теперішньої грузинської влади працювати, в тому числі парламентська діяльність. Поки що таких сценаріїв не видно. І те, що я вчора чув, деякі центральні українські телеканали повідомляли про якусь паузу грузинської опозиції. Да? Ну, це значить, що якщо пауза, то це значить, що остаточна битва за дострокові парламентські вибори, вона відкладається, можливо. Так що побачимо, як розвиватиметься ситуація, чи то було про паузу позиція окремих людей, чи насправді це колективне рішення усієї опозиції. Тому що в опозиції декілька партій з яскравими лідерами. От ви бачили Гірчі, да, там назву таку доволі активне керівництво, та й національний рух. Керівником якої тривалий час був Міхаїл Саакашвілі. Тобто там доволі є активні, яскраві діячі. Тривалості протестів у Грузії, то можу значити лише одне, що, як на мене, влада там не збирається йти на жодні компроміси з протестувальниками, тому що прем'єр, зокрема, вчора зазначив про те, що винні в мітингах сатаністи. Про це сказав прем'єр-міністр Грузії. І, знову ж таки, це таким чином він спробував пояснити, хто стоїть за цими протестами, а також закликав президента України Володимира Зеленського стежити за своєю країною. Знову ж таки, оці випади прем'єра Грузії, так, навіть вже не в сторону Володимира Зеленського, а в сторону власного народу. Так? Тому що ми пам'ятаємо, як грузинський народ слухав звернення Володимира Зеленського, власне, та і скільки людей збиралось тоді на площах, і як грузинський народ підтримував Україну і рух до Європейського Союзу. І тут ми бачимо, що фактично чимось нагадує медійна картинка Російської Федерації, тому що там також всьому винні сатаністи, неонацисти і тому подібне. Чи сприятимуть, можливо, навпаки, більшій активізації протестів, от саме такі випади прем'єра Грузії? Дуже добре, що це ви згадали, тому що ці заяви, швидше за все, пролунали вже пізно ввечері. І так, це обурливо. По суті, це, як ви підмітили, да, схоже на ситуацію в Росії. Тобто, по суті, керівник Грузії, уряду Гарібашвілі, він використовує наратив, притаманний для офіціозу Російської Федерації. Тобто наративи Кремля повторює свідомо чи не свідомо, тобто взяв на озброєння. Да? Звісно, що це може підштовхнути якусь частину грузинської опозиції до того, щоб не припиняти протест, а навпаки вивести його на новий рівень, на новий масштаб. Чи вдасться, чи ні? Я вже сказав, що можливо, хтось і думає, що зараз треба взяти паузу в грузинській опозиції, але там чимало яскравих лідерів, які доволі експресивні, доволі активні, і як тільки і вони можуть спробувати вдихнути нове дихання протест для того, щоб все-таки домогтися дострокових виборів. Тим більше, що соціально-економічна ситуація в Грузії, вона теж постраждала. Питання в тому, як правильно розставити акценти. Тобто грузини, вони мали проблеми з доходами ще через оті коронавірусні обмеження. І то протест був, там були протести з метою скасування оцих обмежень. І це зима 20-21 років, там дуже було багато протестів. Крім того, там, тобто, грузинський бізнес через суцільні карантини недоотримав багато грошей. Це був жахливий удар, да, по грузинській економіці. Потім там була купа протестів, то на Махвані ГЕС будували, там були протести в багатьох містах. Тобто зима була протестною. Потім 21 рік він трохи наче протести ослабли. Але соціально-економічна ситуація трохи влітку почалась покращуватись. Тут раз
путінська війна проти України. І знову ціни на енергоносії, ціни на, вибачте, на продовольство, вони призвели до того, що соціально-економічні проблеми повернулися до Грузії. Тому тут питання, як зможуть яскраві активні грузинські опозиційні лідери скласти ці всі компоненти в механізм, який змусить грузинську мрію провести дострокові вибори. Головне в цьому питанні – це заблокувати діяльність парламенту і уряду. Якщо вся країна, по всій країні будуть акції протесту і тривалі, то у грузинської мрії не залишиться іншого сценарію. Я не думаю, що грузинська мрія буде впиратися остаточно і дійде до такого протистояння, як було у Києві у лютому 2014 року, бо в такому випадку грузинська мрія стане, перетвориться на партію регіонів, і тоді в неї взагалі не буде майбутнього у Грузії. Так що поживемо, побачимо, що воно то. Поки що таких сценаріїв, які б вказували, що висока ймовірність зміни влади в Грузії, таких сценаріїв поки що я не бачу. Але вони не виключені. Ситуація розвивається. Як вона розвиватиметься, який бік, поки що теж сказати я однозначно не можу. Ну, чи ми також дізнались переможців найпрестижнішої кінопремії «Оскар». Ну, принаймні, для українців вона вже не найпрестижніша. І поясню, чому. Тому що в жанрі «Найкраще документальне кіно» перемогла стрічка про Навального. Знову ж таки, коли також була і стрічка про українських дітей, які постраждали або ж загинули внаслідок російсько-української війни. Не найпрестижніша в тому контексті, що Володимиру Зеленському вдруге відмовили у виступі на цій кінопремії. Так? І знову ж таки, в контексті цього ми бачимо, ну, фактично ляпас всьому українському народу. Знову ж таки, враховуючи ті події, які відбуваються в нашій державі, і враховуючи тих переможців, так, в номінації документального кіно, так, які фактично виявились на премії «Оскар» і в контексті відмови Володимиру Зеленському. Як ви можете це прокоментувати? Я не бачу трагедії в тому, що Володимир Зеленський не виступив. Якби виступив, було б добре, але якщо не виступив, ну, розпорядників цієї премії є видно якісь свої міркування, регламенти. Я думаю, що Зеленського і так увесь світ почує. Він виступав перед парламентами на міжнародних економічних, політичних форумах. Тому ця кіноакадемія, ну, не хоче, то й не хоче, нічого не зробиш. Да? Що стосується цих фільмів, я не можу порівняти їх з точки зору, я не кінокритик, не знаю, наскільки вони співставні. Але так воно виглядає якось дуже некоректним по відношенню до України, що переміг фільм, ну, по-перше, минулого року, тобто не фільм більш старий, ніж той, який запропонувала Україна про дітей. Да? Тобто, по-перше, актуальність, да, того, що в фільмі йдеться, вона вже застаріла, зменшилася. Україна запропонувала більш соціально актуальний фільм. І другий момент все-таки, що Навальний, він представник Росії, держави-агресора. І так, потрібно було б, мабуть, згадати позицію Навального відносно Криму. І через, тобто, це по суті підтримка агресивної політики кремлівської влади. Тому тут питання, в якій частині Навальний імперіаліст російський, да? І через оці міркування, я думаю, можливо, було б недоцільно присуджувати премію саме цьому фільму. Не хоч не вважаєте, що український фільм по критеріях якихось чисто от для оцінки кінопродукції, да, не підходить. Ну ладно, то таке, да. Але коли фільм про Навального, то вже інша справа. Це вже питання, ну, не політкоректності, а питання того, що по суті, ну, мабуть, треба все-таки, як то кажуть,
вивчати все-таки політичну складову світогляду Навального, да? Для того, щоб цей все в цей час не так от побічно не робити неполіткоректні речі. Так, да? Ну, а оці всі обурення, ну, я не бачу в них смислу. Не бачу в них смислу. Ну, тому що життя таке, які регламенти такі, які це насправді це ні на що не впливає. Ну, знову ж таки, на завершення скажу, що варто всім українцям пам'ятати позицію Навального щодо Криму, як ви зазначили, щодо того, що Навальний відверто і публічно називав українців хохлами, грузинів також він називав грузинами, так? І фактично, Навальний, ну, точно не є опозиціонером Росії. Але, тим не менш, пане Володимире, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, який був з нами на відеозв'язку, детальніше обговорювали найактуальніші події у світі. Дякую.